маленьке пухнасте собаче з вушками з торчма, загнутим хвостиком і немов усміхненим виразом мордочки – це песик породи шпіц. Своєю завзятістю, веселим, енергійним і життєрадісним характером ці тварини не залишають байдужим нікого. Шпіци обожнюють увагу, тож аби привернути до себе увагу господаря, можуть гучно гавкотіти. Незважаючи на маленький зріст, тваринки цієї породи завжди сміливі, рішучі та самовпевнені. Напевно, вони вважають себе великими грізними собаками, тому під час прогулянки краще стежити, щоб він не вступав у конфлікт з бойовими псами.